Їзда на таксі – це сервіс. Утім, не в Україні і не на Волині. Особливо у спеку. У 30 градусів вище нуля деякі служби вирішили додатково заробити на пасажирах. І пропонують машину з увімкненим кондиціонером за додаткову оплату. Вас вітає компанія «Опції». Стандарт комфорт. Комфорт. Бажаєте додатковий кондиціонер? Ну, бажаю кондиціонер, звісно. Доплата за послугу становить 20% від вартості. Підходить вам вартість? А в чому тоді різниця між комфортом і стандартом? Стан машини. Алло, це таксі «Морячок»? Так. З кондиціонером скільки у вас коштує автомобіль? На 15 гривень дорожче. На щастя, не всі служби таксі у Луцьку вирішили заробити на спеці. Адже вважають кондиціонер такою ж очевидною послугою, як і увімкнення взимку пічки в салоні. Це вже від водія залежить, а офіційно такої послуги з кондиціонером плюс такого немає. Звісно, вже немає. Ні в одній службі таксі такого не передбачено. Хоче пасажир кондиціонер, то кондиціонер, якщо він відповідно працює водія. По-різному буває, а за оплату тут взагалі ніякої мови немає. В певних службах таксі залежить від тарифу, чи у вас економ, чи у вас комфорт і так далі. Скажімо, в економі кондиціонер можна водій право і не включати, має повне право. А в комфорті, наприклад, то мусить бути. Це залежить від тарифу, який ви замовили. Очільник Волинської асоціації перевізників таксі Сергій Романчук каже, що брати додаткові гроші за увімкнення кондиціонера не зовсім правильно. Таксист зобов'язаний вмикати кондиціонер влітку на вимогу пасажира. І за це не потрібно додатково платити. Якби вас перукар спитав, вас стригти з кондиціонером, чи просто будете мокрі всі і запотієте? Так? Чи так само десь в кінотеатрі зараз літом? Ви будете кіно дивитися з кондиціонером чи без? Це є внутрішні ходи кожної диспетчерської служби, але давайте ми зимою будемо за печку брати. Сергій Романчук розповідає, що в його практиці бували різноманітні випадки, коли водії таксі намагалися додатково здерти гроші з пасажира. Навіть в чекові собі забив послугу, тож він формує цей чек. Водій? То відкриття багажнику 5 гривень. Це водій собі так придумав? Так, він собі вбив чек, я його викликаю, кажу, а як так? Він каже, а як ви думаєте, якщо я за день 50 разів багажник відкрою, він же зламається? Керівник профспілки таксистів наголошує, що у цій галузі перевезень коїться повний безлад, адже немає відповідних законів, які чітко регулюють сферу таксі. Водночас є постанова Кабміну 176 про правила надання послуг автомобільного пасажирського транспорту. У ній йдеться про те, що водій таксі повинен забезпечити комфортний і безпечний проїзд. Наявність кондиціонера – це все ж таки комфорт. Відповідно, ця послуга повинна бути закладена в тарифі, а не стати додатковою опцією для заробітку. Це є порушення прав споживача, і такі дії суб'єктів господарювання є неправомірними. Вони повинні наперед довести до відома споживача таку інформацію, щоб споживач звідомо розумів, що йому надаються послуги там підвищеного комфорту, і це закладається в тариф. Тобто споживач не повинен сплачувати якісь додаткові послуги, які не передбачені в таксометрі. Водночас в управлінні захисту споживачів зазначають, що останнім часом на послуги таксистів волиняни не скаржаться. До нас не надходило до управління скарг від споживачів саме стосовно такої проблеми. Та взагалі на послуги таксі до нас скарги впродовж цього року і попереднього не надходило. Тож, замовляючи таксі, експерти радять завжди запитувати, що входить у послугу. Таким чином пасажир розуміє, за який сервіс він платить. А щодо недобросовісних служб таксі, то на них у разі потреби можна поскаржитися в управління захисту споживачів. Підпишіться на наш канал, не пропустіть головного. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.